Але розумієте, одній людині, як будемо говорити, не будемо скривати, такий є Дзік Ігор Григорович, директор шахту, захотілося полетіти десь далеко. Віталій, якщо є постанова Кабінету міністрів, і ми про це ніхто не знали, є постанова Кабінету міністрів про виведення шахти з цілісного комплексу. Директор – це інструмент в чиїх руках. Так? Ми це розуміємо і розуміємо, що міністр хоче взяти це під себе. Але вони не розуміють, що в нас зараз робиться. Ви знаєте, що фінансову державну підтримку, яка була розкидана на всі місяця, на даний момент вже з вересня знято і перекинута на зарплату на за березень місяць. От тому я й говорив, що нам потрібно 2 мільярди гривень. А то, що трудовий колектив, я на шахті Степовій переживав, коли був головою профспілки, ми теж від'єднувалися, бо посварилось два панки – директор і генеральний директор. Тут така сама точна ситуація, хоч один не признається, і другий не признається. Але навіщо виховати це трудовий колектив? Правильно, ми робили таємне голосування, під особистий підпис всі. Там нічого не було зроблено. Там навіть коли засідало дві профспілки, вони навіть питання не було внесено про від'єднання від ДП «Львіввугілля». Але воно сталося. Так, зрозуміла ваша відповідь. Ми маємо залишити час для...